Vintage Car Fest зібрав на території Bartolomeo Best River Resort більше півсотні ретро-автомобілів та з десяток вінтажних мотоциклів. Подивитися на унікальні екземпляри радянського, японського, французького, італійського, німецького та американського автопромів дніпряни приходили цілими родинами. Я коли був маленький, я таке по винтикам збирав, розбирав. От прививаю дітям любов к старине. Папа. Тебе машини понравились? Да. А які машини більше всього запам'ятались? Які? Поліцейська, автобус, Форд Вілс, мотоцикл. Какой? Я там видел мотоцикл. Организация сумасшедшая, очень все красиво, очень все бесподобно, шикарные машины ретро, которые действительно машины, произведение искусства. Мне понравилось все, все так красиво сделано, прям в тютелька в тютельку. Мечта. У цей день організатори зробили перший крок до своєї мети – повернути місту його туристичну привабливість у загальнонаціональному масштабі. Адже побачити предка Ауді, машину Фантомаса, перші мерседеси та відому на увесь світ Делоріан з фільму «Назад у майбутнє» приїхали мешканці Харкова, Запоріжжя та інших міст України. Почти 90% всех представленных здесь автомобилей – это автомобили частных коллекций, это автомобили, которые не представляются ни в каких музеях. Люди просто любят, кайфуют и радуются от того, что они есть. И самое большое наше достижение – то, что мы убедили этих людей поделиться этой радостью со всеми окружающими. Три свої ластівки для виставки надав і мер Дніпра Борис Філатов. Показувати їх не став, лише запевнив. До декларації їх вніс, тож там і шукайте. Розповісти ж вирішив про іншу свою рожеву мрію. Я б хотів мати розовий Cadillac, як у Елвіса Преслі. І я думаю, що, мабуть, я можу собі це дозволити ще з минулої життя. Не стоит эпатировать людей, тем более сейчас не самые лучшие времена. Поэтому пусть постоят до лучших времен. Наверное, когда-то возглавлю колонну ретро-автомобилей. Ще одним цікавим експонатом став триколісний мотоцикл з газовою лампою. Виготовлений, скоріш за все, для людини з особливими потребами в єдиному екземплярі. Їздити на цьому коні з минулого століття, який майже не реставрували, можна навіть зараз. Всі на ходу? Всі на ходу. Це ваш принцип? Так. Чому? Не знаю почему, а смысл вкладывать душу, сердце и любовь в вещь, которая не функциональная. Нажми на правую педаль, нажми, вот, нажимай. Тим часом інші відвідувачі, як виявилося, виставку сприйняли лише у якості приємного бонусу до виступу фронтмена німецького джазового гурту «Дефас» Карла Фрієрсона. Запевняючи, кращої розважальної програми від організаторів годі було й чекати. Я отношусь прекрасно к ретро-машинам, но меня заинтересовала больше не выставка, а концерт, который сегодня будет проходить Карла Фрієрсона. Не міг дочекатися початку концерту і сам музикант. Я дійсно в захваті від атмосфери, яка тут панує. Вона дружелюбна. Всі навколо такі милі та щасливі. Гарні люди та гарні машини. Ще й дуже гарна музика. Так, вона мені подобається. Ви знаєте, це як жанр музики. Дійсно чудовий. Я б хотів заспівати, однак мушу чекати до вечора. Почути голос Карла Фрієрсона гості заходу змогли після урочистого нагородження власників експонатів-переможців у різних номінаціях та запальної вечірки. It may sound funny what I'm about to say. Baby, I don't mind, but she can take a drink.